Ну, если не летел, а таблеток я не разжимаю. Ну, дезинфицирующие бинты, вот, смотри, что надо. То есть оно все здесь. Узнаваешь, да? То есть я собираю дезинфицирующий материал и... Когда это? Дезинфекция. Есть. Есть. Когда вот перекись есть? Ну, видно, другий місяць в місті працює гуманітарний штаб, і він працює за деякими напрямками. Ми маємо сформувати матеріальний резерв, та це то, що на крайній, не дай Боже, випадок, це те, чим ми будемо забезпечувати мешканців нашого міста в надзвичайно складній ситуації. Але сподіваємося, до цього не дійде. Сьогодні ми формуємо пакети, які ми передаємо людям, які тимчасово вимушені переселитися в наше місце. І тут або хтось на ніч, хто на більш тривалий термін залишається. Також надаємо, ми отримали допомогу в якості медикаментів та товарів медичного призначення. Зараз ми очікуємо медичних працівників, це наші медичні працівники, це медичні працівники із військових частин, які ми теж будемо допомагати. Вони вже відсортують і саме подивляться, що в першу чергу їм більш потрібно. Це ліки першої необхідності чи більш такі серйозні вже там для різних? Скоріше першої необхідності, але в умовах військового стану і бинт може статися невідкладно в нагоді. Бачимо, тут багато є коробок з памперсами, це теж все для переселенців, так? Це буде передано, частково вже передано в домку, в палац культури, де видається для переселенців, звертаються і малозабезпечені. Зараз поки роботимо по заявці з дому з палацем культури. По мірі потреби будемо видавати. Остання допомога, останній гуманітарний груз був майже 20 тонн. Люди, які приїжджають к нам, вони в основному... нуждаются во всем. И в продуктах питания, и в одежде, и в средствах личной гигиены. Люди выезжают в том, в чем они стоят. То есть приходит семья, женщина открывает куртку, а там футболка и спортивные брюки. То есть нужны какие-то куртки, спортивные костюмы. Ну, все, что нужно хотя бы просто переодеться, помыться и переодеться. То есть мы это собираем и... каждому из обратившихся к нам передаем такой вот пакет для приведения себя в порядок и возможности переодеться. Вам, коли надходить благодійна допомога, гуманітарний груз, у вас така задача стоїть все відсортувати, щоб не було плутанини, так? Понимаете, гуманітарний груз приходит очень своеобразно. Есть коробки, которые расфасованы, вот, допустим, жидкое мыло, вот оно расфасовано, а есть, открываешь коробку, и там и зубные щетки, и зубные пасты, то есть это нужно перебрать и рассортировать, чтобы мы понимали, что у нас есть вообще. То есть мы... при приходе гуманитарного груза. Его рассортировываем, пересчитываем, понимаем, что у нас есть, с чем мы можем работать и что мы можем предложить нашим гостям города. В основном то, что считают нужным, сами передают. Мы благодарны всем. Чи достатньо наразі цієї допомоги, чи ще потрібно? Ну,
пока то, что у нас есть, и то количество людей, которые к нам обращаются, мы обеспечиваем всем. Бачим, что есть много товаров для маленьких детей тоже. Да, приходит гуманитарный груз для малышей от 0 до 5-6 лет. Очень много памперсов, средств личной гигиены, каш, пюре и одежды. За допомогою можуть звернутися тільки переселенці, чи, можливо, малозабезпечені южниці? Ні, к нам обращаються і малообезпечені южниці, і не тільки южниці, а й представники нашої громади, і з Нових Біляр, і з Сичавки, і з Кашар. Тобто, якщо людину необхідна допомога, він обращається к нам, і ми по можливості намагаємося допомогти йому, чим можемо. Які товари ще вкрай необхідні для міста, які ви дуже очікуєте? Ну, я думаю, що це продукты и средства личной гигиены. И спортивная одежда для взрослых людей, потому что то, что нам приносят и южницы, и приходят по гуманитарной помощи, нету больших размеров. А есть женщины крупные, дородные, и мы ничем не можем помочь, ничего взамен. То есть она приехала в одной футболке, в одних брючках. И вот все, что было дома, мы уже принесли. Це коробки, це будуть такі аптечки першої допомоги. Це для того, щоб люди, якщо, не дай Бог, щось у нас станеться, до приїзду екстреної медичної допомоги, щоб населення та медичні працівники було чим надавати первинну допомогу. Це буде формуватися сумки. В цій сумці буде знаходитися деззасоби, перев'язувальний матеріал, таблетки та сиропи. Це такі від нежиті, від температури, від закладу.
впадинності носа, ну і перев'язувальний матеріал, рукавички медичні, маски і так далі. Тобто буде доступ, це буде зберігатися, якщо якась людина під час бойових дій буде потребувати першої допомоги, то щоб люди розуміли, що є медикаменти, є запас медикаментів і на місці змогли до приїзду невідкладної допомоги надати допомогу медичну. Де лікар, тому що не так багато людей залишилося в Южному. Але я думаю, що вже частина населення вже теж має розуміння, як надавати первинну допомогу. Це дуже прості медикаменти, які, наприклад, якщо, не дай Боже, у дитини якоїсь, яка знаходиться, наприклад, в сховищі, піднімається температура, щоб можна було її збити, якщо десь якась рана, поріз і так далі, накладується асептична пов'язочка. Тобто це елементарно. Це спеціалізована медична допомога, да, тобто такий ще простіший набір вже є в укритті, а це вже така більш спеціалізована, там, де знаходяться саме медикаменти. Тобто ми робили перелік з лікарями, що може вдруг знадобитися там на протязі, наприклад, неділі, і формуємо ось такі медичні аптечки.